Українці, українки, маємо сьогодні важливі події. Європейський Союз зробив суттєвий крок у візовому питанні щодо громадян Росії. Єврокомісія затвердила пропозицію призупинити спрощений візовий режим, який зараз діє між ЄС і Росією. Звичайно, це ще не повний візовий бан, але це вже демонструє громадянам держави-терориста, що вони несуть певну моральну відповідальність за агресію своєї держави проти України і всієї Європи. Зараз така ситуація, коли не можна мовчати і не можна не протидіяти терору. Абсолютно неприпустимо, що європейською територією можуть користуватися для туризму чи для шопінгу ті, хто у себе вдома в Росії не тільки підтримує розкол і знущання з Європи, але й працює на них. І не можна сприймати спокійно, що російські пропагандисти досі мають можливість перебувати в європейських країнах, щоденно брехати у репортажах і включеннях з європейських столиць, брехати про Європу, принижувати Європу і при цьому перебувати в Європі. Абсурд, який треба негайно припиняти. Я вдячний пані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та усім європейським лідерам, які підтримують візові обмеження для громадян Росії. Маємо пам'ятати, окрім моральної сторони питання, це також питання елементарної безпеки. Вже неодноразово Росія спрямовувала кілерів у Європу під виглядом звичайних туристів. На Шпіль у Солсбері, на німецькі вулиці та склади зі зброєю в Чехії вони вже надивились. Досить. Європа не місце для прогулянок, вбивць і тих, хто їх підтримує. Друга важлива новина. Звіт МАГАТЕ, місія, яка побувала на Запорізькій атомній станції, представила документальний підсумок своєї роботи. У звіті відзначається присутність російської військової техніки на території АЕС. Акцентований тиск на наших атомників. Є чіткі посилання на російську військову окупацію. Це добре. Щодо пропозиції генерального директора МАГАТЕ Гросі створити зону захисту на станції, то треба дивитись на конкретний зміст такого інструменту, що саме може бути захистом. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту. В будь-якому випадку відчувається, що сучасні міжнародні організації потребують значно більш широкого мандату на свої дії. Я вважаю, що світ не просто заслуговує, а потребує того, що представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю України. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор. Взяв сьогодні участь у низці важливих економічних заходів в Нью-Йорку. Там перебуває наша урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Протистояння російському терору, захист нашої держави відбувається на різних рівнях. Оборона йде поряд з дипломатичними зусиллями, інформаційною роботою, обов'язково економікою. Збереження і створення нових робочих місць в Україні, залучення інвестицій, бізнес-проєктів, розширення логістичних можливостей, захист наших потреб у фінансовій допомозі – все це абсолютно необхідно. І необхідно зараз, коли війна ще триває. Одна з найвідоміших бірж світу, Нью-Йоркська фондова біржа – це одне з найкращих місць для привернення економічної уваги світу до України. І сьогодні на біржі був український день. І цей український день розпочав глобальну кампанію промоції нашого економічного потенціалу. Ми зробимо все, щоб провідні світові бізнеси працювали з Україною і в Україні. Очевидно, що ключовий виклик при цьому безпековий. Постійно вдосконалюємо наші можливості реагувати на цей виклик, захищати нашу державу і наших людей. Хочу сьогодні подякувати бійцям, які особливо відзначились у цьому. Тільки за першу половину сьогоднішньої доби вдалося збити 5 з 6 російських ракет Х-101. Це дорога втрата для Росії. І це порятунок багатьох українських життів. 4 з цих ракет збили військовослужбовці повітряного командування «Південь». Молодці хлопці. Також особливо дякуємо сьогодні воїнам 79-ї десантно-штурмової бригади, яка на Донецькому напрямку героїчно стримує ворога. До речі, хочу звернутися сьогодні до усіх наших людей, які створюють інформаційну картину так чи інакше.
Будь ласка, звертайте свою увагу і увагу суспільства на те, що жорстке протистояння триває майже по всій лінії фронту. Це 1300 кілометрів активних бойових дій. І це просто несправедливо, коли про окремі ділянки фронту говорять дуже багато, а про інші нібито забувають. Хоча наші воїни на багатьох напрямках абсолютні молодці, абсолютні герої. І на Донбасі, і на Харківщині, і в Запорізькій області, і на півдні, і в прикордонних районах півночі та сходу країни. Захист всієї держави потребує, однак, щирої та серйозної уваги. Провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Максимально швидко і точно вирішуємо усі питання, пов'язані з просуванням наших Збройних сил, знищенням окупантів. 50 тисяч російських життів вже пішло на цю абсолютно безглузду для Росії війну. І окупантів не хвилює навіть такий рівень втрат. А нас хвилює кожне життя наших героїв, наших захисників і захисниць. Ми робимо все, щоб берегти життя українців. Я вдячний партнерам, які допомагають нам із цим. Сьогоднішній мій дипломатичний день почався о 8 ранку з розмови з пані Ненсі Пелосі, спікеркою Палати представників США. Як завжди, продуктивно і дуже тепло скоординували наші кроки в захисті України і свободи, як такої, від російської агресії. Вдень говорив з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте про посилення санкційного тиску на Росію, про нову оборону і макрофінансову допомогу нашій державі. Дуже вдячний. Щойно говорив з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трас. Це була її перша розмова у новому статусі з іноземним лідером. І це велика честь для України. Я привітав пані прем'єр-міністра з початком роботи на посаді і відчуваю, що ми зможемо побудувати глибокі та результативні відносини. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми і це можемо подолати. Обговорили, як ще посилити тиск на Росію, щоб ціна за агресію для неї постійно зростала. І щоб так само постійно зростала оборонна підтримка нашої держави. Почув дуже вагомі слова і щодо нашої співпраці, і щодо майбутніх безпекових гарантій для України, і щодо відбудови нашої держави. Дуже важливо, що Велика Британія зберігатиме лідерську роль у консолідації вільного світу і захисті свободи. Запросив пані прем'єр-міністра відвідати нашу державу. І дякую за чітку впевненість у тому, що Україна і вільний світ неодмінно переможуть у цій війні, розв'язаній Росією. Дякую всім, хто захищає Україну і свободу. Слава Україні!